українські вояки ведуть вогонь по 120 розвіданих цілях. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Вони визначені усіма видами розвідки, навіть космічною. Водночас у штабі АТО поки не кажуть, як допомагатимуть заблокованим у Луганському аеропорту нашим воякам. Це таємниця. Зате повідомили, що за добу звільнено 4 населені пункти у селищі Закотне, котре після штурму під нашим контролем знищено тренувальну базу бойовиків. Йдеться про 1000 вбитих терористів. І за останніми даними, Слов'янськ повністю залишився без світла. Також порушено електропостачання низки об'єктів у Краматорську, зокрема центральної міської лікарні, пологового будинку та хірургічного відділення. АТО в активній фазі. Лише за добу після відновлення операції звільнено від терористів населені пункти поблизу Слов'янська. Це Старий Караван, Брусівка та Закотне. Саме тут була одна з тренувальних баз бойовиків. Після удару українських військових в цьому місті знищили близько 1000 терористів. Звільнили і населений пункт Металіст на Луганщині. Однак в бою тут загинуло декілька активістів самооборони Майдану. Є поранені. Тим часом бойовики слабшають. Наші військові використовують проти них високочастотну зброю. Крім цього, на Луганщині розмінували територію автодороги біля прикордонного пункту Должанський. Тут знешкодили 15 вибухових пристроїв на під'їздах та 20 безпосередньо в пункті пропуску. За словами радника міністра МВС Антона Геращенка, у самому Луганську бойовики замінували всі підходи до аеропорту, який перебуває під контролем українських військових. Наші армійці заблоковані всередині приміщення та тримають оборону. Також стало відомо, що біля Слов'янська після наступальної операції сил АТО 50 сепаратистів склали зброю. Ніч минула відносно спокійно, але протягом дня вчорашнього терористи, не дивлячись на своє скрутне становище, знаходячись під постійним обстрілом сил АТО, продовжували атакувати блокпости. За вчорашній день ми маємо 13 чоловік пораненими, один вбитий. Недобрі звістки із прикордонного посту Новоазовськ, де був атакований блокпост. Загинув один прикордонник і троє поранено. Тим часом жителі Слов'янська в хвилини тиші намагаються забезпечити себе водою та харчами. Люди кажуть, найстрашніше, що почати стріляти можуть будь-якої миті. Іноді днями доводиться сидіти в підвалах. Не знаємо, коли стріляти будуть, просто то плохо. Тому вибирати треба якби таке, ну, спокійне час, коли там на базар пойти. От зараз як розбомбили базар, так уже і бояться люди, починають базару. Потому что там люди погибли. Хочу в магазин пойти, боюсь выйти. Вчера собралась в магазин, бомбят, зашла. Собралась за водой, бомбят, зашла. Мусор вечором винести, опять бомбят. Просиділи весь день в підвалі. Сховати від куль малюків намагаються працівники Луганського обласного будинку дитини. Там кажуть, залишатися в рідних стінах небезпечно. Стало вже небезпечно, ми боїмося, що вдруг сюди попаде якийсь снаряд або осколок, і наші діти будуть травмовані, не дай Бог, що щось більш безпечне місце. Тим часом центр Краматорська продовжують обстрілювати терористи. Цієї ночі там використали ракетну установку «Град». За даними самих бойовиків з цієї системи, вони цілилися в блокпост наших військових, однак схибили і влучили в селище Веселе. Поки інформації про жертв серед мирного населення немає. Відомо, що внаслідок боїв знеструмлено Слов'янськ, лікарню та пологовий будинок Краматорська. Ксенія Міляєва, факти ICTV.